Кабінет експертів дослідження зброї. В цих пакунках – автомати, цинки, ящики набоїв, гранатомет, снайперські гвинтівки, великокаліберний кулемет. Основні задачі, які ми вирішуємо на стадії проведення дослідження, це перше питання по зброї. Чи є воно вогнепальна зброя? Вирішуємо тип виту, якого він належить, а також його придатність до стрільби або ж проведення пострілів. По боєприпасам таким чином йдемо, чи є він боєприпасом, тип вид по аналогії, спосіб виготовлення можемо вирішити питання і чи придатні вони до стрільби. Денис каже, що зараз в умовах війни на експертизу надходять всі типи набоїв розповсюджених калібрів 5,45 та 7,62 для автомата Калашникова. Є звична куля з бронебійним осердям. Є бронебійна куля, трасуюча і куля підвищеної пробивної здатності. Має забарвлення фіолетового кольору в місці з'єднання кулі та гільзи. Тут зброя вилучена слідчими в місті, а також в звичайних та деокупованих населених пунктах області. Тобто та, що фігурує в кримінальних провадженнях, зокрема у військових злочинах. Зброю відстрілюють у іншому відділі. Постріл! Якщо зброя була викрадена або зброя Російської Федерації, вона людьми видається добровільно або вилучається правоохоронними органами. Поступає в Миколаївську НДКЦ на дослідження або експертизу. І також цієї лабораторії відстрілюють, і вона також стає на облік. На єдиний облік в Україні. Експертизи в подальшому слугуватимуть доказами у справах військових або цивільних злочинів. Для цього стріляють в гідравлічний кулеуловлювач, після чого гільзи досліджують на спеціальному приладі. Так, зараз дуже багато надходить зброї таких великих калібрів, 338 ЛАПОА, іноземні калібри надходять, а також буває зброя, яка використовується Російською Федерацією, їхніми ДРГ. А вона також до нас потрапляє, вона стає на облік, щоб відслідковувати її. Інколи набої розбирають. Це використовується для того, щоб провести контрольний вістріл тими набоями, які дуже мають велику навізку пороха. Або при дослідженні набоїв з метою відповіді на питання, чи є боєприпасом чи ні, їх треба розібрати, сфотографувати, зважити порох, сфотографувати кулю, подивитися, який в неї металевий або осердя яке. Цьогоріч в Миколаївському науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі дослідили 246 одиниць зброї, що вилучили з незаконного обігу. Всього відстріляли понад 6,5 тисяч одиниць. З них 1733 одиниці перебувають у власності громадян. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.